Художники Атен прикрашають місто кольоровими картинами. Малюють на автоматичних телефонних станціях. Це пристрої, які передають сигнал від одного телефону до іншого. Розфарбувати планують близько сотні таких об'єктів. Проект має назву «Міська галерея». Реалізовують його за підтримки мерії грецької столиці. Я хотіла зобразити, як технології та соціальні мережі впливають на наше життя. Ми ніби ховаємося за маскою і не показуємо, якими є насправді. Нам, мешканцям міста, подобається спостерігати, як афіни змінюються. Сподіваємося, що містяни поважатимуть ці мистецькі витвори і берегтимуть їх.